Вони теж хотіли жити. Це про 16 тисяч євреїв, знищених нацистами за роки окупації Проскурова. Їхню пам'ять теперішня єврейська громада Хмельницького вшанувала хвилиною мовчання. Вісімдесятивосьмирічний Юхім Думер розповідає, в 1941-му мешкав з батьками на Вінниччині, і коли нацистські війська наблизились, євреям радили евакуюватися. Батько мій зібрав сім'ю, я кудись наняв конячку, і нас завезли на железну дорогу, щоб евакуїрувалась. Коли ми приїхали, останній поїзд уже пішов. Вертатись назад не було змоги, тому що там вже були німці. Тож, каже, втекли в село до родичів, там і ховалися. У моєї бабушки і дідушки був будиночок невеликий і була схованка там така. І як тільки ця облава родичів чоловічої статі туди ховали, і за рахунок цього ми фактично і збереглись. Сама більша біда була голод. Голод. Дуже багато євреїв померли із-за того, що не було що їсти. Голодували євреї, котрі на час окупації Проскурова перебували в гетто, яке розташовувалося в 41-му році в центрі міста. Про це розповідали на мітингу нащадки очевидців. За словами Семена Мільмана, нацисти обгородили колючим дротом квартали, де мешкали євреї. Їм не дозволяли виходити в місто, воду раз у день набирали з Південного Бугу. Наприкінці 42-го року всіх ув'язнених повели в Лезнівський яр, де розстріляли. Боги уділи в саду Едемському покої. И да будет их заслуга для всех сынов Израиля. И выстоят они в судьбе своей до конца дней. З ним вони обрели вічний покой. На місці масового розстрілу євреїв та загальних могил, дорослих і дітей, молитовний десяток чоловіків з рабином читали поминальну молитву. Наша місія – не забувати о том, що тут було, і бути толерантні і заботитися о кожній людині, яка вона не була. За словами Семена Мільмана, чи не в кожному місті і селищі Хмельниччини нацисти знищували євреїв. В області за Другу світову вбили 153 тисячі. Та, каже, остаточних даних немає. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.